Ми поговоримо про захист прав споживачів і дотримання законодавства у сфері торгівлі. Відомо, що у березні цього року Верховна Рада прийняла законопроект, який дає можливість органам місцевого самоврядування самостійно встановлювати обмеження на продаж алкоголю. Як відреагувала на це Сумська міська рада і чи готує вже відповідний проект рішення? Відділом торгівлі, побуту та захисту прав споживачів вже підготовлено проект рішення Сумської міської ради про заборону торгівлі алкогольними напоями, пивом, крім безалкогольного, на території міста Суми у визначений час доби. Але оскільки це рішення є регуляторним актом, то ми проходимо всю процедуру. Тобто аналіз регуляторного впливу готуємо, М-тест, і після підготовки, я так вважаю, що на наступному тижні ми подамо до Державної регуляторної служби для погодження даного регуляторного акту. На сьогодні ми пропонуємо обмежити чи заборонити здійснення реалізації алкогольних напоїв на території міста Суми в торгівельній мережі з 22 до 7 години ранку. Але на цьому тижні чи на минулому депутатська комісія з питань законності прийняла рішення щодо визначення часу доби з 22 до 10 години ранку. Тому депутати Сумської міської ради вже будуть вирішувати безпосередньо час доби щодо заборони реалізації алкогольних напоїв в торговельній мережі міста Суми. Заклади ресторанного господарства не підпадають під цю заборону. Даним законом про внесення змін були внесені зміни Закон України про місцеве самоврядування, яким надано право органу місцевого самоврядування визначати час доби. Також були внесені зміни Закон України про реалізацію обіг спирту тілового коньячного, тобто основний закон, який регламентує продаж, обіг чи реалізацію алкогольних напоїв. В статтю 15 прим. 3 були також внесені відповідні зміни. І якщо суб'єкт господарювання буде намагатися, скажімо так, не дотримуватися даної вимоги, тобто рішення Сумської міської ради, відповідно до статті 15.3 є порушення статті 15.3, державні фіскальні органи мають право бути накладати такі штрафні санкції, як продаж неповнолітнім, продаж алкоголю без ліцензії, тобто прирівнюється до даного виду штрафу. Також були внесені зміни до Кодексу України про адміністративне правопорушення, статтю 156, це порушення правил реалізації алкогольних напоїв, де теж включили дану вимогу щодо разі порушення визначеного часу доби заборони продажу алкогольних напоїв на території відповідних територіальних одиниць. Ми плануємо як проєкт рішення Сумської міської ради завізувати і розмістити, оприлюднити на сайті 2 липня. Поки буде проходити процедура обговорення, мешканці зможуть надавати свої пропозиції. І, я вважаю, що протягом 3-го кварталу повинні прийняти дане рішення. Яка ситуація із дотриманням тиші на сумських вулицях і чи змінить цю ситуацію обмеження у продажі алкоголю? Станом на сьогодні в місті Суми відсутній нормативний документ, що регулює з питань додержання тиші в населених пунктах. Відповідно до закону про місцеве самоврядування в Україні, виконавчі органи міських рад мають право та і повинні розробити та затвердити відповідні правила на відповідних територіальних одиницях. У 2016 році були прийняті нові правила благоустрою міста Суми, в яких попередніх правилах були дані правила додержання тиші. Але в 2016 році, після прийняття нових правил, даний розділ випав. І тому на сьогодні у нас відсутній взагалі даний нормативний документ. Що він підрозуміває? В цьому документі вказані як права, так і обов'язки не тільки суб'єктів господарювання, а і фізичних осіб, тобто наших громадян, наших мешканців. На сьогодні порушення даних правил є
стаття 182 Кодексу України про адміністративне правопорушення. По цій статті мають право складати адміністративні протоколи працівники Національної поліції. Щодо двох цих нормативних документів про заборону продажу алкогольних напоїв та правила додержання тиші, я сподіваюся, що про заборону алкоголя, якщо будуть всі суб'єкти господарювання дотримуватися даної вимоги, то, звісно ж, поменшає, скажімо так, викликів за гучні співи, бійки, розважальні, скажімо так, під час розважальні всяких закладів, особисто в алкогольному сп'янінні наші мешканці, то набагато зменшиться, я вважаю, кількість скарг, а також наші мешканці будуть спокійно спочивати у себе в домівках після трудових наших буднів. Куди звертатися сумчанам, які помічають подібні правопорушення? Якщо це група людей, в нічний, особливо в нічний час, десь біля житлового будинку веде себе гучно, неадекватно та заважає спокою мешканця, то, звісно ж, визивається патрульна поліція. Вони вживають всіх, скажімо так, заходів щодо недопущення даних випадків. До нас, як до органу місцевого самоврядування, таких скарг надходять, але обмежене кількість, тому що, скажімо так, повноважень недостатньо для притягнення до відповідальності. Тим паче, по 182 статті органу місцевого самоврядування не має права складати адмінпротоколи. До нас надходять скарги щодо проведення в закладах ресторанного господарства розважальних заходів своїх з використанням звуковідтворювальної техніки. Тобто літній майданчик, музика лунає до пізньої години ночі, і тоді надходять до нас скарги. І ми виїжджаємо, звісно ж, наступного дня виїжджаємо, проводимо бесіди, роз'яснюємо всі вимоги чинного законодавства, суб'єкту господарювання та що може призвести до яких санкцій, чи фінансових, чи адміністративних, щодо недотримання даних вимог. Таким чином ми співпрацюємо із поліцією, також з Головним управлінням Держпродспоживслужби, з лабораторією, яке здійснює заміри шуму, тому що не тільки на заклади ресторанного господарства надходять скарги, але ще надходять скарги від мешканців, поруч з якими розташовані магазини, об'єкти торгівлі, так? Різні і реалізації продуктів харчування, і ось останні три скарги у нас магазин по продажу квітів живих, тобто встановлюють холодильне чи охолоджувальне обладнання, кондиціонери на фасадах приміщень. І під час роботи даного обладнання проходить завищені, скажімо так, на думку мешканців, робота цього обладнання заважає їм спокійно відпочивати. В такому випадку ми звертаємось до лабораторії державної, вони виїжджають, роблять заміри шуми, і в разі перевищення норм санітарних, які затверджені, ми звертаємось до Держпродспоживслужби, тобто Головного управління Держпродспоживслужба у Сумській області, яку створили, об'єднавши і санстанцію, і захист прав споживачів, і ветеринарну службу. Тобто там дуже багато виконавчих органів, ті органи виконавчої влади, які були раніше об'єднали в одну службу. І це дана структура, яка має право здійснювати державний нагляд, контроль у сфері господарської діяльності, в галузях торгівлі, побутового обслуговування, ресторанного господарства та захисту прав споживачів, тобто вони мають право здійснювати перевірки, і, звісно ж, відповідно накладати відповідні штрафні санкції та фінансові стягнення. Яка відповідальність передбачена законом за недотримання тиші у нічний час? Для громадян, на фізичних осіб від 5 до 15 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Для суб'єктів господарювання юридичних осіб
від 15 до 30 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Тобто мінімум доходів громадян – це 17 гривень на сьогодні складає. А якщо в разі повторного протягом року здійснення даного правопорушення, штрафні санкції складають накладанням штрафу на громадян від 15 до 30 із конфіскацією звуковідтворюючих апаратури або піротехнічних засобів, або тих пристроїв, що призвели до порушення даної вимоги. На суб'єкті господарської діяльності від 15 до 150 неоподаткованих мінімум доходів громадян із конфіскацією теж звуковідтворюючої апаратури або інших приладів. Далі про захист прав споживачів. Чи часто звертаються сумчани і яких скарг найбільше? Часто до нас звертаються сумчани, і не тільки сумчани, а також і гості нашого міста. Незважаючи на те, що у нас ми позбавлені, скажімо так, права контролюючої форми, але відповідно до закону України про місцеве самоврядування, відповідно до закону про захист прав споживачів, нас ніхто не позбавляв права здійснювати свої повноваження, а саме інформування як суб'єкта господарювання, так і споживача про їхні права та обов'язки, тому що у споживача не тільки є тільки права, є ще й обов'язки. Тому ми на кожну скаргу 90% випадків ми виходимо на місце і розглядаємо дану скаргу і відповідно до закону про звернення громадян. Під час розгляду даної скарги спеціалісти нашого відділу професіональним, скажімо так, поверхневим оглядом на об'єкт торгівлі, якщо це об'єкт торгівлі і скарга на об'єкт торгівлі, в разі, скажімо так, виявлення якихось порушень, то вносять рекомендаційний характер щодо усунення. Щодо стосовно задоволення права споживача, то ми роз'яснюємо вимоги Закону України про захист прав споживачів, що, на нашу думку, є суб'єкт питання порушив, і які наслідки можуть бути після недотримання даного закону. Ну, якщо брати статистику, то за 17 рік у нас надійшло 194 скарг, ми розглянули 191. 172 скарги ми вирішили на користь споживача. Це було 90%. З виходом на місці було перевірено 142 скарги. Повернуто коштів споживачам було 138 тисяч 770 гривень. Також ми не тільки письмові скарги розглядаємо чи на електронну приймальню, а також надаємо усні чи письмові консультації. За минулий рік було надано 826 консультацій нашим мешканцям, споживачам нашого міста. За 5 місяців цього року надійшло 74 скарги, всі ми їх розглянули. Плюс ще за минулий рік, тобто повернуто вже коштів за 5 місяців цього року 35 тисяч 181 гривна. 303 було надано усних консультацій. Багато таких випадків, коли, наприклад, купили телевізор, так, дорогий, або він не був у користанні і не сподобався по габаритам, по розмірам, по кольору. Споживач має право протягом 14 днів, якщо даний товар не був у користанні і має товарний вигляд, має право повернути, обміняти на другий товар аналогічний або ж отримати кошти. І в таких випадках дуже часто, на жаль, дуже часто суб'єкт господарювання просто відмовляє, посилаючись на різні причини, чи зауваження, чи якісь речі, відмовляє задоволення права споживача. То за ці 5 місяців проведено обмін товару на суму 77 тисяч 851 гривня. В кожному магазині зобов'язаний знаходитись куточок споживача, в якому я є, опять-таки ж, повинна бути доступна та достовірна інформація для споживача, в якому містяться відомості про суб'єкт господарювання, який надає послугу чи здійснює реалізацію,
товарів, також видержки закону України про захист прав споживачів, а також контактні телефони органів, які здійснюють контроль за дотриманням законодавства щодо у сфері захисту прав споживачів. В разі не во всіх, на жаль, магазинах і об'єктах торгівлі є дані поточні споживача, а якщо вони є, то вони оформлені неналежним чином, то відсутня книга скарг і пропозицій, а якщо вона є, то вона не оформлена належним чином, тобто не прошнурована, не завірена печаткою чи підписом, не пронумерована. Тобто є, це все є порушенням нормативних документів. По-перше, потрібно споживачу чи покупцю, який, на його думку, слуговували не в достатній мірі, чи продали, реалізували неякісний товар, він, по-перше, повинен написати в книгу скарг та пропозицій свої зауваження. Суб'єкт господарювання зобов'язаний протягом тижня надати письмову відповідь даному споживачу. Звісно ж, споживач повинен залишити свої координати, адреса, телефон для зв'язку. В разі немає, скажімо так, ні куточка споживача, не надають книгу скарг та пропозиції, то він може звернутися до нас, до місцевого органу місцевого самоврядування, тобто до відділу торгівлі, побуту та захисту прав споживачів, тому що в Сумській міській раді даний підрозділ здійснює контроль за дотриманням відповідно до закону, дотриманням закону України про захист прав споживачів за телефонами 706-54 та 706-52. Також у головного управління Держпродспоживслужби в Сумській області є створена гаряча лінія. Телефон її 779-0046. Споживачі мають право звертатись з будь-яких питань за цією гарячою лінією і буде надана професійна консультація. В разі, якщо споживач все ж таки по якимось причинам не, то він може безпосередньо звернутися з письмовою заявою або на електронну почту нашого відділу, адреси яких розташовані на сайті міської ради, або безпосередньо до головного управління Держпродспоживслужби. Під час звернення письмового, то обов'язково потрібно додати, викласти, звісно ж, суть правопорушення і додати документ, підтверджуючий купівлю або надання послуги, тобто і договор, або касовий чек, будь-який документ, підтверджуючий будь-які взаємовідносини між фізичною особою та суб'єктом господарювання. Бажано, особливо, якщо у нас надходять скарги до нас, споживач вимагає здійснити перевірку, так? Тобто державний нагляд контролю та застосувати фінансове стягнення. В таких випадках, якщо це до нас звертається, то ми роз'яснюємо вимоги законодавства щодо перевірок і пояснюємо, що єдиний орган є Держпродспоживслужба в цій галузі, і щоб здійснити перевірку Держпродспоживслужбою, вони потрібні взяти погодження з Державною електронною службою в місті Києві. А для того, щоб отримати дані погодження, потрібні всі дані суб'єкта господарювання, бажаний ідентифікаційний код, місце розташування, суть справи, обов'язково розрахунковий документ, який підтверджує, що була куплена дана продукція чи замовлена дана послуга іменно в цьому об'єкту торгівлі чи надавача послуг. Тобто документ, підтверджуючий то усні або письмові договоренності, обов'язково повинні бути. Якщо даний документ, особливо це стосується ринків, по якимось причинам вам не надають, то я пропоную, хотів би зазначити, що споживач, перш за все, повинен звернутися до дирекції ринку. Якщо дирекція ринку не реагує на дане зауваження, хоча я сподіваюся, що такого ніколи не буде, тоді можуть вже безпосередньо до нас звернутися. Щоб не втрачати час, не втрачати як певний період, зразу до адміністрації, місця, торгового місця, хто відмовив надати розрахунковий документ.